мультфільму – не просто розвага, а досвід на все життя. Звісно, не кожен в подальшому стане мультиплікатором. Проте це початок незвичайного дорослого життя, сповненого самореалізації та успіхів. Коли діти знімають кіно, ми хочемо, щоб були авторські сюжети, щоб були авторські герої. Хотілося б, щоб кожен дитина міг висказатися, сказати своє слово в цьому. Это не значит, что он будет кино заниматься потом, но он будет знать, как делается кино. Фантазія і жага доторкнутися до індустрії створення мультиків привела Артура до Веснянки. Його мультфільми складно назвати дитячими, бо сюжети стрічок підіймають серйозні теми, такі, наприклад, як війна. Моя головна, скажімо так, задумка, що війна, люба війна – це плохо, і вона веде тільки к уничтоженню. Зачем, ну, смысл там бытия человека, если все потом кто-то уничтожит? Вот, буквально так. Над фільмом «Червоне та чорне» Артур працює більше року. Два режима – красный и черный. Я решил их так жестко разделить, но при этом, чтобы не было понятно, там, если был черный и белый, получается, белый – это у человека уже подсознательно это хорошие, а черный – это плохие. Я решил сделать так, чтобы красный и черный – что ни те, ни те не хороші, как бы. Ну, то есть, обе сторони виноваты в війні. Робота над мультфільмами підштовхнула Артура і до створення власної книги. Мені предложили написати книгу, ну, як написати. Це скорее оформительська робота, чем там сюжет. То есть, ти можеш взяти либо любой существующий сюжет і оформить как-то, либо свой создать. Я решил, что я создам свой. Ну, сюжет, наверное, довольно банальный такой. То есть произошла там ядерная война на Земле, там большинство человечества погибло. Но, скажем так, повезло, так как человек достиг того уровня, что он может колонизировать планеты. То есть какая-то часть людей выжила, и они переселились на другую планету, но при этом не забыл, ну, поддерживали связь с, так сказать, материнской планетой. У студії мультиплікації не навчають знімати фільми, а допомагають пізнавати світ. Педагоги розкривають потенціал і талант кожної дитини. Виробити власний мультик – це ніби створити окремий всесвіт. Треба тільки дати дітям фарби, пензлі та свободу дій. І тоді дитячі фантазії оживуть на екрані.